Вот еще летят. Это просто. Вже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають. Полетіли в сторону аеропорта. Бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно. Чувак, буква В, чувак, возле вертика прям стоит. Обстрелянный нахуй вертолет, буковка В. Да мы задержали тут рядового, поэтому мы, блядь, на поле стоит.